14 тисяч – саме стільки людей, які вимушено покинули свої домівки через війну, оселились у Павлограді. Питання, яке гостро стоїть – житло. Якщо рік назад зняти квартиру чи будинок у місті можна було без проблем, то сьогодні пропозиції не покривають попит. Євгеній з родиною переїхав з Краматорська на початку літа. Каже, зняти квартиру було не так просто. І ціна не відповідала якості. Мої друзі запропонували мені виставити сторіс в Інстаграм з відміткою Інстаграму Павлограда. І мені з деяким часом написала дівчина, що в неї є квартира. Так як у нас не було варіантів і не було часу шукати ще, ми погодились, тому що взагалі-то ціна-якість була плюс-мінусом. Євгеній з родиною проглядали оголошення на OLX. Каже, ціни були захмарні. Потім я ще проглядав, там є квартири, але дуже багато варіантів, коли пишуть не ВПО, тобто не переселенці. За даними Flatfly, вартість оренди житла підскочила майже по всій Україні. Лідерами стали Закарпатська область – на 225%, якщо порівняти з довоєнним часом. Чернівецька – на 156%, Івано-Франківська – на 128%, Львівська – на 96% і Черкаська область – на 88%. У Дніпропетровській області вартість оренди житла з лютого зросла на 34%. Заходимо на сайт оголошень OLX, пошуку вбиваємо «Оренда житла Павлоград». Те, що пропонує, дивує. Наприклад, у центрі двокімнатну квартиру без ремонту здають за 8 тисяч гривень. А ось трикімнатну на селищі імені 18 вересня пропонують взяти в оренду за 12 тисяч. За 12 тисяч, але вже більш-менш з нормальним ремонтом, можна зняти двокімнатну квартиру і на селищі Шахтобудівників. Ось однокімнатну на селищі імені 18 вересня пропонують за 9 тисяч. Ціни на оренду житла у Павлограді вищі, ніж у столиці. На тому ж сайті оголошень біля станції метро у Києві однокімнатні квартири можна зняти за 4, 6, 7 та 10 тисяч гривень і вище. Залежить від квадратури та стану оселі. Якщо Євгенію з родиною пощастило зняти житло за адекватною ціною, то наступні наші герої поки мешкають у спортивному залі, бо просто з'їхати звідти вони не можуть. Таких коштів, які б покривали оренду, у них немає. Дві Надії з Бахмута приїхали до Павлограда з дітьми та онуками. 19-го, значить, червня в мене вбило мужа в дворі. Прилетіла нам ракета і вбила. От. Ну, а 21-го ми вже виїхали. Бросили корову, бросили курей, теля, все бросили. Засаджені два города, ми все бросили і виїхали. В квартири дочка ходила, теж просила, ну, спрашувала по дворах тут. Ну, теж ж там і 6, і 7. І то, що много нас теж не хочуть брати. Ну, там і в газеті ми читали, або одна жінка, або один мужчина, щоб без вредних там привичок отаке. Теж з дітворою не дуже хочуть брати. Теж ходили квартиру шукати, але квартира невиносима. Це 6 і комуналка. Плюс комуналка, у нас настільки пенсія, ну, 2,5 пенсія, та плюс ще ми ці, що по 2000 отримуємо. У нас ні за що знімати. Скажіть, а які умови за 6 тисяч пропонують? Які умови? Ну, які за, ну, я навіть не вона і сказала, там жінка сказала, що 6 тисяч квартира і плюс комуналка. Ми не стали навіть балакати. А що його казати, якщо ні за що? Ситуація у Павлограді з житлом і справді важка, констатують у відділі реєстрації та обліку громадян. Усі комунальні кімнати вже переповнені. На теперішній час розміщатися у місті Павлограді в структурах тих, що належать до комунальної власності, вже місць немає. Приватний сектор ми, на жаль, не контролюємо. Це особисто люди, ті, що мають у своїй власності житло. І якщо враховувати те, що розпорядженням Кабінету міністрів про обов'язкову евакуацію з Донецької області визначено 13 областей західних і центральних, куди можливо
евакуація населення, Дніпропетровська область в це число не входить, тобто не передбачається переселення в Дніпропетровську область і відкриття. Ми ж розуміємо, що відкриття якихось додаткових місць, транзитних містечок теж не буде. Все це переміщається на захід України. Знайти у Павлограді можна і безкоштовне помешкання. На сайті «Прихисток небайдужі» пропонують на безоплатній основі пустити тих, хто залишився без житла. У пріоритеті – діти, жінки та люди похилого віку. Якщо у вас є бажання безкоштовно допомогти людям, ви також можете залишити своє оголошення на сайті «Прихисток». Ярослав Євраєв, Гліб Кучер. Новини ПТРК.